Шанталь, пасіоната, фемілія. Ці бренди улюбленці українських сучасних жінок, які цінують якість, які цінують високі бренди. Отже, це лот номер 23. Дивимося лот номер 23. Отже, коментую з, бренди називаю. Шанталь. Розміри в лотах будуть різні. Шанталь. Дуже красива модель. Пасіоната. Лоти відрізняються один від одного. Є деякі позиції пасіоната, які повторюються, йдуть повторі в кожному лоті. Шанталь. Пушап. Але і відмінності також дуже багато. Так, це у нас фамілія. І дивіться на цінники. 58 євро. Тобто це дорогий бренд. Зверніть увагу насамперед на фурнітуру. Пасіоната. Шанталь. Зараз у нас діє акція «Безкоштовна доставка при повній оплаті». Так. Далі є пасіоната. Дивіться, який класний. Ще, як ви можете відмовитись від доставки, тоді в подарунок ви можете отримати пасіоната. Чудовий сантиметр. До речі, оце у нас комплект. Дивіться. Чудовий сантиметр для заміру, саме для білизни. Це дуже дефіцитна річ. Пасіоната. Я була в Німеччині, купила. Шанталь. Німецький же він, да? Ця модель також майже в кожному лоті. Шанталь. Ця модель в кожному лоті декілька одиниць. Але вони будуть в різних розмірах. Це модель, де знімається шлейка. І тут у нас йде силикон. Пасіоната. В цьому лоті 3 одинички. Якщо ви будете брати 3 та більше лотів, то у вас буде знижка. Пасіоната. Також, якщо у вас лоти будуть, якщо ви будете брати більше лотів, ніж один, фемілія, то ми підберемо вам лоти, щоб відрізнялись і моделі, і розміри. Пасіоната. Бачите, більшість – це формована чашечка. Далі, ця модель також в кожному лоті йде. Тут є поролонова вкладочка. Вона виймається. Така спинка. Такий низ. Безшовне. Ця білизна, саме ця модель, безшовна. І ще одиничка низу є. Дуже класні. Так. Червоному такому класному кольорі. Пасіоната. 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 Кількість пасіонати, шанталь, фемілі в лотах приблизно однакова. Пасіоната. Так, з такою спинкою. Також пасіоната. Шанталь.
брендована фурнітура. Класика, Шанталь. Пассионата. Фемілє. Фемілє спеціалізація великі розміри. Так, для пишних та розкішних. Шанталь. Шанталь. Ще раз наголошую, що це преміум бренд. Бренди, точніше. І остання одиничка. Шанталь. 75D розміри. Розміри різні. Отже, ви можете придбати саме цей лот, або дивіться порівняльні лоти, обирайте класний лот для свого бізнесу. На зв'язку ваш луч.